Привіт, друзі! Підписуйтесь на мій телеграм-канал, посилання в описі. А зараз пропонуємо вам актуальну інформацію ключових подій інформаційного дня. Телеканал «Перший Незалежний» зумів пропрацювати всього годину з тієї причини, що його створили журналісти, які раніше працювали на закритих каналах Медведчука. Про це міністр культури та інформаційної політики Олександр Ткаченко розповів в ефірі програми «Право на владу». Ці журналісти, які працювали на трьох закритих каналах, навряд чи їхня робота відповідає елементарним стандартам журналістики. Так само, як і навряд чи ці медіа, які діяли по темниках Кремля, можна назвати вільними медіа або медіа, які варто захищати. Пояснив міністр, зазначивши, що не вірить у створення каналу силами 100 журналістів, які вклали до статутного фонду каналу по 1 гривні кожен. В свою чергу, фракція «Слуга народу» у парламенті ініціює створення тимчасової слідчої комісії, яка має розслідувати справу щодо вагнерівців і так звані плівки Суркова-Медведчука. Про це після з'їзду партії «Слуга народу» повідомили голова партії Олександр Корнієнко і голова її фракції у парламенті Давид Арахамія на запитання «Радіо Свобода», чи планують депутати створювати ТСК щодо вагнерівців. «Ми створюємо ТСК. Вона не про вагнерівців, але ситуація з вагнерівцями входить до завдань ТСК і має бути розглянута у першу чергу. ТСК представлена ширша. Чому вона ширша? Тому що нещодавно також були оприлюднені плівки Суркова-Медведчука, які викликали чималий резонанс у суспільстві. Тому два перші епізоди, які мають розслідуватися на цій ТСК, це ситуація з вагнерівцями і ситуація з цими плівками», – сказав Давид Арахамія. За його словами, листи щодо створення ТСК вже направлені усім парламентським фракціям. Станом на зараз відповіли депутатські групи «Довіра» і «За майбутнє» та фракція ОПЗЖ. Людей станом на зараз не надали «Голос» і «Європейська солідарність». У понеділок це питання буде розглядатися на регламентному комітеті, і якщо буде позитивна відповідь, а я думаю, що вона буде, то ця ТСК буде винесена на голосування у Верховній Раді, повідомив Арахамія. Крім цього, є цікава заява від генерала СБУ. Про це виданню «Апостроф» розповів генерал-майор запасу Служби безпеки України Ігор Гуськов. Робота по Медведчуку не припинялася з 2014 року. Дуже багато задокументовано по діяльності громадської організації «Український вибір», в тому числі щодо їхньої ролі у проведенні незаконного референдуму в Криму. По суті, всі керівники осередків «Українського вибору» в Криму стали керівниками осередків по проведенню псевдореферендуму. До речі, вони досі є в реєстрі Мін'юсту, розповів Гуськов. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок і не забувайте перейти на наші сторінки Instagram та Facebook. Посилання в описі до відео. Почуємося.